Фотоапарат для художника – робочий інструмент. Іван Марчук почав знімати ще студентом. А це було в кінці 70-х років. Це був апарат «Практика» німецький. І я тоді слайди знімав, що її зберіг. Ці слайди і друкували вже в 2004 році їх. А вони лежали від 70-х років. Ну, бо картини розходяться, розумієте, а треба було все засняти. І то я все робив сам. Фотографія – це не тільки спосіб зберегти для себе назавжди картини, що вже розійшлися світом. Для Івана Марчука це ще й можливість зняти те, що потім може стати картинами. Я природу знімаю, якщо я її не малюю, але якщо бачу гарну природу, і ще особливо зима, о, там не замалюєш нічого, а вона така красива, то я люблю такі фрагменти, бо я ж малюю багато снігу, багато те, там пригодиться, там десь пригодиться і так далі. Ну, ти, от, то таке природа. Багато знімав якось файних дівчат, розумієте, я вже люблю, не? Щоб можна потім подивитися, хто то був, потім навіть не знаю, хто це такий. Я ніколи не підписую фотографії. От. Виставок картин в Івана Марчука було більше сотні. У малярстві він геній, а у фотомистецтві визнає любитель. Тому виставку фотографій Івана Марчука навряд чи можна буде побачити. А ні. Ну, у мене то дрібні, звичайні, стандартні ці розміри. Це не для виставки. Це для того, щоб друкувати десь і так далі, видавати книжки. У мене дуже по світу десь до 1000 фотографій. А то такий, як то кажуть, любительський матеріал.